Пан Андрій – військовослужбовець та бойовий медик. Під час виконання бойового завдання чоловік втратив руку. Та сьогодні прийшов на зустріч із протезистами, які зовсім скоро виготовлять йому нову кінцівку. З дрона кинули бомбу. Лисковушні пішли. Зразу руку. Потім підняли хлопці, прийшли на спині рана. Лікар знали, що це в госпіталі. Дали пропозиції, щоб сюди прийти. Прийшли згідні з дівчатами. Пан Сергій також в черзі на протез. У чоловіка бракує ноги. Розповідає історію, коли втратив кінцівку. Йшли ми за 200 забрати його. Попали під обстріл. Я наступив на міну і подорвався. І несли мене обратно. В лікарні лежали, прийшли, предложили та й. І согласились. Знімають мірки з ніг та рук, аби в подальшому виготовити протези для захисників та тих людей, що цього потребують. У Мукачеві віднедавна працює програма з підтримки ветеранів. Захисники, що отримали поранення, захищаючи нашу державу, або ж втратили кінцівки, мають можливість отримати безкоштовний протез. До нас звернулися представники фірми «Рау Плюс». Тим, що вони можуть допомогти, як знали про нашу організацію, що ми допомагаємо військовослужбовцям у захисті їх соціальних прав. Вони до нас звернулися, що є можливість безкоштовно протезувати бійців на Закарпатті. Якраз то фірма представляє якраз західний регіон Львів, Івано-Франківськ і Закарпаття. Захисників, що втратили кінцівки внаслідок бойових дій, протезують на безкоштовній основі завдяки реалізації загальнодержавної програми. Як зазначають медики, що їм приємно допомагати тим, хто навіть ціною власного життя йшов у бій та захищав Україну. На Закарпатті надавати якісні протезування і обслуговування наших бійців. Причому це не лише військовослужбовців, це можуть і цивільні люди теж по безкоштовній програмі. Компанія займається виробництвом інноваційно-протезно-ортопедичної продукції для людей з обмеженими можливостями. Основний наш напрямок – це протезування, ортезування, ортопедичне взуття та корсети на сколіоз. Державна програма, вона розроблена не тільки для військовослужбовця, але так само включає військовослужбовців. Тобто люди, які отримали поранення, залишились без кінцівок верхніх або нижніх, відповідно маючи документи із лікарень, де вони перебувають, беремо безпосередньо наш військовий шпиталь, отримують всі вироби безкоштовно. Державною програмою забезпечують їх коштом держави. На теренах Закарпатської області програма вже активно реалізовується. Наразі протези розробляють для 7 військовослужбовців, що втратили руку чи ногу. Знімають мірки та вже орієнтовно за місяць захисники отримують втрачену частину тіла. Вже десь 3 тижні ми з ними знайомі. Зараз у них вже була примірка первинних виробів. На наступний раз вже буде видача. Вони десь до 1,5 місяця часу отримують вже повноцінний виріб і відправляться додому. Тому що всі хлопці не місцеві, вони всі з інших областей України. Центральне виробництво, центральний офіс і центральне виробництво саме по протезам у Львові. В Мукачеві виготовляємо ортопедичне взуття. Найважче наразі, розповідає пані Мирослава, саме з реабілітацією. Адже вкрай катастрофічно не вистачає лікувальних закладів, де надають можливість пройти відновлення та навчитися жити з протезом. На теренах нашої області зараз ми протезуємо ці хлопці, що були з ними включно. Це є 7 пацієнтів, тому що, розкажу чому, тому що в нашій області брак реабілітаційних центрів. У нас немає реабілітаційних центрів, тому більша частина військовослужбовців протезується Львівська, Івано-Франківська область. Це безпосередньо по нашій компанії. Загалом спротезовано вже більше 300 людей нашою компанією. А ми тут починаємо, тобто є в госпіталі люди, появилась потреба протезувати саме на теренах Закарпаття. Ми сконтактували з спілкою ветеранів з хлопцями, які нам допомагають, тобто підтримують і хлопців, і документально допомагають десь якісь документи оформити. Тому отак починаємо працювати, як то кажуть, на одну добру справу.
У Закарпатській обласній раді підтримали ініціативу та разом з представниками громадської організації Ради ветеранів Закарпаття і протезистами розпочали реалізацію спільної доброї справи – допомоги нашим захисникам. В облраді зустрічався по справам ветеранів представником і при обговоренні проблем ветеранів проговорили про цю тему, що є можливість протезування. Ну і нас зразу сконтактували з нашим Мукачівським військовим госпіталем, куди ми прийшли до керівництва госпіталю, які віднеслися з розумінням, і якраз фірма приступила до виконання своїх, скажімо так, безпосередніх обов'язків. Наразі у протезуванні є гостра потреба, тому медики спільно з протезистами намагаються надати допомогу всім, хто цього потребує.